Зараз я запущу презентацію, щоб було простіше. Ну, як працювати у Вікіпедії? Вебінар для конкурсу «Культурна спадщина та видатні». Як уже я сказав, мене звати В'ячеслав, я ваш колега, бібліотекар, працюю в Харківській державній науковій бібліотеці імені Володимира Галактионовича Короленка. Ми десь так, 17-го року я регулярно беру участь у офлайн вікіпедійних заходах в бібліотеці, хоча бібліотекарем я став тільки в 20-му році. Фактично, це Вікіпедія мене зробила бібліотекарем. До цього я більше працював як історик за фахом. Також як волонтер Вікіпедія, я дуже багато у різних онлайн-заходах брав участь. І мені справді подобається Вікіпедія і розповідати про неї, щоб людям було цікаво. У самій українській Вікіпедії я є адміністратором, тобто я можу вилучати статті, відновлювати вилучені статті, блокувати якихось поганих людей або розблоковувати, якщо вони заблоковані були неправильно. Також я є членом громадської організації Вікімедія Україна, яка є організатором цього вебінару. Це громадська організація, яка допомагає поширювати знання про Вікіпедію, проводить конкурси, які, ну, для залучення участі у Вікіпедію. Що ж таке Вікіпедія? Ну, Вікіпедія – це вільна онлайн-енциклопедія, найбільша в історії людства. Це один із найпопулярніших веб-ресурсів у світі. Це колективний колаборативний волонтерський проєкт. Існує понад 300 автономних мовних розділів. У них спільні правила, але різний вміст. Мовні розділи існують для більшості основних мов світу. До того ж, не тільки для природних мов або живих мов. Наприклад, крім англійської, української, французької, є мовні розділи для мертвої мови латини або для штучної мови есперанто або штучної мови ладіно. Також існує багато мовних розділів про такі маленькі мови, яких носіїв залишилось не так багато. Наприклад, це у нас в Україні це виходить кримсько-татарська Вікіпедія. Також, якщо взяти по світу, то можна там скотч, наприклад, це шотландський діалект, шотландська діалектарна мова, або шотландська гельська мова, або ірландська. Насправді носіїв цієї мови не так багато, але вони їх пишуть, ці статті, і пишуть мовні розділи. І насправді для маленьких таких мов Вікіпедія дуже сильно допомагає, бо вона зберігає мову і збільшує кількість текстів на цій мові. Як не дивно, для української мови це також дуже важливо, бо через довгу русифікацію у нас не так багато текстів про деякі специфічні речі, які, ну, в радянський час або в царський час писалися лише російською, і тільки зараз ми пишемо про це українською. Ну, наприклад, різні технічні питання або суто наукові, як структура зірок, наприклад. У нас, ну, до незалежності майже не було так текстів, на, ну, професійних наукових текстів про астрономію. Зараз у нас і публікуються в Україні такі тексти, але і в українській Вікіпедії нас, волонтери, астрономи, також пишуть багато класних статей.
Що ж, ну, про український розділ ще цікаво, можна сказати, що в нас зараз понад 1,3 мільйона статей. Ми маємо майже 3400 дописувачів, які зробили якусь активність за останній місяць. І кілька сотень дописувачів, які регулярно активні. Регулярно активні – це люди, які пишуть майже кожного дня і в тиждень мають десь 100 редагувань. Насправді це досить непоганий результат для мовного розділу, і враховуючи скільки населення, ну, скільки є носіїв української мови, а і також враховуючи зараз складну ситуацію, що ми зараз, ну, Україна фактично воює проти Росії, багато у нас проблем. І з електрикою, і з безпекою, тому не всім насправді до редагування, і це досить добре, що стільки людей у нас редагують в Вікіпедії. Ну, через з найпопулярніших статей минулого року це була Україна, російське вторгнення, Тарас Шевченко, Київ і, прости Господи, Путін. Як ви бачите, Вікіпедія – це основна інформаційне джерело про війну стало для українців. Хто ж створює Вікіпедію? Вікіпедію пишуть волонтери. У нас немає оплачуваних редакторів. Це хобі, захоплення, для когось залежність. Вікіпедію редагують аматори. Вони експерти у своїх, також експерти у своїх галузях, але це не є вимогою. Насправді я знаю деяких дуже класних експертів, які не пишуть по своїй тематиці в Вікіпедії зовсім, але вони пишуть зовсім про інше. Наприклад, я знаю гарного медика, одного дуже професійного хірурга, але він не пише про медицину, в принципі, бо він любить історію і пише про історію в Вікіпедії. І дуже гарно пише. Ну, і Вікіпедію, як вже тут написано, можуть редагувати всі. І я надіюся, що ви також будете її редагувати. Це одна з фотографій вікіпедістів на міжнародній конференції 2012 року. Їх багато, вони всі різні, але вони всі редагують Вікіпедію. Вікіпедія наповнюється без централізованого плану. Волонтери пишуть про те, що їм цікаво і важливо. У Вікіпедії також немає офісу. Керує Вікіпедією спільнота волонтерів-редакторів. Існує фонд Вікімедія, але він займається суто технічними питаннями, як хостингом та дизайном сайту. Але саме пишуть статті лише волонтери. Також Вікімедія Україна не займається написанням статей. Вона може лише спонукати користувачів, щоб вони писали в якійсь тематиці, коли проводять конкурси і таке інше. Але писати самі статті ми не пишемо. Чи можна довіряти Вікіпедії? Від Вікіпедії не варто сахатися. Вона дуже корисна як загальне джерело чи відправна точка для глибших досліджень. Редагувати можуть усі, але є набір інструментів, які дозволяють боротися з деструктивом, зокрема спільнота волонтерів патрульних і адміністраторів. Ну, я як один із адміністраторів можу сказати, що до нас реально майже кожного дня приходять люди, які хочуть побалуватись, які хочуть щось змінити. Коли цей навчальний рік іде, то ми бачимо, насправді, коли школярі якусь тему досліджують, бо саме вивчають, бо саме в тих статтях, ну, з'являються якісь погані слова, але вони досить швидко відхочуються, бо багато патрульних, які справді дивляться і перевіряють, що ж там написано. І нові редагування у Вікіпедії можна подивитися без проблем, і деякі люди реально люблять дивитися на нові редагування, особливо від новачків або від незареєстрованих
користувачів і одразу бачать, якщо щось йде не то. На рівні індивідуальних статей слід ставитися критично, безраздільно довіряти не варто Вікіпедії. Але треба розуміти, що Вікіпедія пишеться по джерелам. Рецензовані наукові статті та інші високоякісні джерела є точно більш надійними за Вікіпедію у своїй конкретній темі. Сила Вікіпедії саме в сукупності корисної інформації і в тому, наскільки оперативно вона може оновлюватися. Тому, наприклад, деякі наукові статті вони можуть бути класними, але вони можуть бути застарілими. Вікіпедія може бути більш новішою в деяких тематиках, бо вона оновлюється. Але треба розуміти, щоб довіряти Вікіпедії, що потрібно дивитися, на що посилається. У Вікіпедії є виноски, це одна з головних основ Вікіпедії, що вся інформація повинна перевірятися на незалежними авторитетними джерелами. Якщо там ви бачите статтю Вікіпедії, там багато виносок, значить більш ці статті, скоріш за все, можна довіряти. Якщо в цій статті немає виносок, просто якийсь голий текст, то цій статті не варто довіряти, і насправді її треба покращувати або вилучити, якщо неможливо покращити. Бо всі статті повинні перевіряти, буде перевірювано. Так, у Вікіпедії є деякі правила, які всі редактори виконують. Перше – це енциклопедичність. Вікіпедія – це енциклопедія, навколо цього побудовані всі правила. У Вікіпедії місце лише тим матеріалам, які ви очікували побачити в енциклопедії. У Вікіпедії на місці особисті думці, публіцистиці, рекламі та будь-яким іншим речам, які б не очікували побачити в енциклопедії. Але треба розуміти, що Вікіпедія – це найбільша енциклопедія, тому ми пишемо про все. Тематика Вікіпедії дуже велика. Вона охоплює, напевно, всю людську діяльність. Ми пишемо і про пташок, і про рибок, і про футболістів, і про вчених, і про музикантів, і про якісь марки, фільми, книги, астероїди і таке інше. Ми не спеціалізована енциклопедія, а найбільш широка енциклопедія, яка може тільки бути у світі. Ну, напевно, ми насправді на даний момент сама широка енциклопедія. Вікіпедія – це енциклопедія, що включає елементи загальних і спеціалізованих енциклопедій, довідників. Вікіпедія – не паперова енциклопедія. Вона не словник, не трибуна, не колекція посилань, зображень чи мультимедійних файлів. Вона не блог, не каталог, не путівник, не безладне зібрання інформації. Тобто мається на увазі, що все одно Вікіпедія, вона структурована. У нас немає просто як збірки інформації, якоїсь просто текстів, які не зрозуміло про що або не зрозуміло для чого. У нас кожна стаття, вона все ж таки бере і описує якесь поняття. І як я далі вам розкажу, що у нас є певні критерії значимості. Неможливо у Вікіпедії все ж таки написати про все, що хочеш. І головне, Вікіпедія пишеться як енциклопедія, вона пишеться у науковому стилі. Тут не повинно бути вашої особистої думки. Тільки те, що написано в авторитетних джерелах. Ви можете писати, наприклад, про, ну, давайте, ось от Путіна, ви можете написати про нього, про це, що можете написати, беручи джерела, що він погана людина, що він розв'язав війну, що він дуже такий, ну, ви можете це писати, але взяти прямо написати в статті, що він
матюки про нього або що ж таке. Саме ні, бо ми все-таки пишемо як енциклопедія, у нас є певні норми. Тобто ми пишемо про все, що можна написати, але пишемо в нормальній формі. Так, як я вже сказав, питання значущості. Не кожній темі можна присвятити окрему статтю. Наприклад, не кожна людина може мати окрему статтю в Вікіпедії, навіть якщо ця людина хороша і зробила багато корисного для спільноти. Ну, тобто ви не можете написати просто так про свого доброго знайомого, який просто гарна людина, який просто працював на якійсь роботі, просто був гарною людиною, а не зробив щось визначного, про що його будуть пам'ятати зовсім сторонні люди через 100 років. Ну, основна ідея значущості – це, якщо тему істотно висвітлено в незалежних, надійних, авторитетних джерелах, слід вважати, що вона задовільняє критеріям для окремої статті. Тут важливі усі елементи формули. Повинні бути джерела. Ви не повинні це писати, ну, писати статті зі своєї голови. І джерела повинні бути авторитетними. Тобто, ну, це як мінімум газети, або інтернет-ЗМІ, але вони повинні мати редакцію. Але краще друковані джерела, книги, журнали, енциклопедії інші. І також ці джерела повинні бути незалежними, не пов'язаними з предметом статті. Тобто, якщо, ну, наприклад, завод випускав газету, але або зараз деякі випускають газети, і там написано в цій газеті, який власний у нас директор, то це не є підходящим джерелом, бо все-таки редакція заводської газети, вона залежить від директора. Також це стосується, ну, наприклад, до державних обласних ЗМІ, як коли вони пишуть про губернаторів, очільників ОДА і таке інше. Треба розуміти, якщо автори джерела знаходяться у підпорядкованому стані до об'єкта статті, то це не є гарно. Також, якщо просто тут пишуть про людину, яка, наприклад, є членом редакції газети, якщо газета пише про члена редакції газети, це також поганий варіант, і таким джерелом краще не користуватися. З цих же причин поганим джерелом вважається інтерв'ю, бо там людина розказує про себе, і ми не можемо перевірити на справі, що там сказано. Але в інтерв'ю така річ, що слова журналіста, який розмовляє з людиною у цьому інтерв'ю, все ж таки можуть бути корисними. І їх можна використовувати в статті, але не відповіді об'єкта статті. Також повинно бути істотне висвітлення. Тобто про людину повинна бути стаття одна, дві, а не просто його у статті згадують, що також є і така людина. Наприклад, якщо в якійсь статті буде сказано, що на цій вулиці живе така-та, така-та, така-та і така-та людина, це не означає, що про кожну з цих людей людину можна написати статтю. Але якщо буде у ЗМІ окрема стаття про людину цю, розкажуть, яка вона класна, що вона за своє життя зробила те-та, то це ж вже варіант для того, щоб написати статтю в Вікіпедії про цю людину. Але, в принципі, у Вікіпедії існують певні критерії. Ну, тут у нас якби мені вправо, я можу вам тут сказати, що очільники
Міста мільйонника, вони, в принципі, у нас значені. У нас значимі очільники міст і населених пунктів, де населення мінімум 50 тисяч. Студент коледжу може бути значимий тільки, якщо це якийсь дуже непересічна людина, і вона значима не тому, що в коледжі вчиться, а зробила щось інше. Ну, наприклад, у нас були ж олімпійські чемпіони в Україні, які під той же час були студентами в якихось вишах. Ну, як ви розумієте, вони значимі були, що олімпійські чемпіони, а не то, що вони були студентами. Директори сільської школи зазвичай не значимі, але насправді я бачив статті про директорів, які значимі, якщо вони одні з класних педагогів, якщо у них є нагороди державного рівня, тоді вони значимі. Ну, таких людей мало. А от письменник-лауреат Шевченківської премії однозначно значимий, бо всі лауреати премій великих, як Шевченківська та деяких інших, вони значимі по замовченню. Письменники ж, які опублікували кілька книжок за свій кошт, зазвичай не значені. Бо для письменника у нас все ж таки головне, це навіть не тираж книжок, а те, що чи існують про письменника незалежні професійні рецензії. Тобто, якщо професійні критики пишуть про книжки письменника, тоді він значений. Або якщо його відмічають преміями, тоді він значений. Якщо ж він просто друкує книжки за свій рахунок, або видавництво одну книжку його випустило, а більше, ну, ніхто майже його не читає, то це не підходить для Вікіпедії. І ще трошки насправил. Кожна стаття Вікіпедії має спиратися на авторитетні зовнішні джерела. Джерела не обов'язково мають бути доступні електронно. Фонд вашої бібліотеки є чудовим місцем для пошуку джерел. Особливо у нас зараз буде, ну, зараз конкурс спрямований на краєзнавство. І тому фонди бібліотек, місцевих бібліотек – це справді дуже гарне джерело. Джерело для джерел Вікіпедії. Ну, це насправді клондайк, бо в інтернеті можна не знайти багато цікавих інформацій про деякі краєзнавчі теми, а саме бібліотеки вони можуть зберігати і цікаві краєзнавчі книги, або публікації місцевих газет, де є цікаві, ну, корисні краєзнавчі матеріали. Але всі джерела обов'язково мають бути опублікованими. Тобто особисте інтерв'ю чи просто ваше експертне знання не є прийнятними джерелами. Також треба враховувати, що тому і не підходять архівні джерела, якщо вони не опубліковані. Що мається на увазі? Якщо просто ви знаєте, що, ну, або ви працювали, знаєте, що в архіві є якась справа і там розказано про то-то-то-то, то про це в Вікіпедію писати не потрібно. Але якщо, наприклад, ця архівна справа вже оцифрована і опублікована, наприклад, електронна копія цієї справи опублікована на сайті архіву, то ви, в принципі, можете на цю архівну справу посилатися, бо головне ще з критеріїв джерел, всі джерела повинні бути перевіреними. Якщо з книгами та газетами це досить просто, бо вони друкуються все-таки у великих тиражах, навіть самі маленькі тиражі, це хоч мінімум 10 штук, і можна в якихось бібліотеках це знайти, то архівні джерела, по-перше, вони існують лише в одному екземплярі, по-друге, вони зберігаються в архівах, доступ до яких обмежений для більшості людей. Ну, все залежить насправді від архіву, але не все так просто подивитися архівні джерела. Надійні джерела – це ресурси, яким можна довіряти. У них повинна бути висока якість,
відсутність упереджень та маніпуляцій. Наприклад, до речі, всі телеграм-канали у нас є ненадійними. В першу чергу, тому що це соцмережі, і вони для нас не підходять. В принципі, всі публікації в соцмережах для нас не підходять, бо це сам видав, бо там зазвичай немає редакторського контролю. Якщо це поважне ЗМІ, то всю інформацію вони все одно будуть на своєму сайті дублювати. Якщо це неповажне ЗМІ, то на нього посилатися не потрібно. Також треба розуміти, що надійність залежить від контексту, але якісь загальні принципи. Щодо контексту, ще хочу сказати, що, наприклад, публікація в якійсь районній газеті інформації про район, вона нормальна і це гарне джерело для цього. Але якщо в районній газеті щось писали про світову політику або загадки світової історії, це вже погане джерело, бо не може районна газета бути гарним джерелом для такого. Для такого краще вже більш авторитетні та спеціалізовані джерела. Авторитетними є енциклопедії, книги від визнаних експертів у галузі, рецензовані наукові статті, офіційні джерела, наприклад, урядові матеріали, статті, надійні ЗМІ. Але, наприклад, з урядовими матеріалами треба бути обережними, бо це первинні джерела, і їх треба вміти оцінювати і правильно інтерпретувати. Бо, наприклад, урядові матеріали Радянського Союзу, наприклад, та ж Конституція. Якщо почитати Конституцію Радянського Союзу, там Радянський Союз повинен бути і взагалі ідеальною країною, але самі знаємо, що не все так було добре, а в деяких аспектах навіть жахливо там було. Але ж урядові матеріали про таке не пишуть. Тому також треба розуміти, що саме з офіційними джерелами не все так просто. Ну, як я вже казав, блоги, соцмережі для нас не підходять. Також персональні сайти, зазвичай, де немає редакторського контролю, для нас також не підходять. Ну, це приклад джерел. Це досить добра стаття. Насправді від вас не вимагають, щоб використовувати таку кількість джерел. Але це стаття про досить складну тему – депортація кримських татар. І, як ви бачите, тут використано багато джерел. Це всі книги. До того ж, це всі, не, більшість книг – це іноземною мовою, з бібліописами. Вони всі використані були на нашій статті. І це наскільки подробна стаття, що використовувала велику кількість джерел. Також треба дотримуватись нейтральної точки зору. Потрібно представити усі точки зору і не займати якусь позицію. Тобто не треба казати, що, наприклад, ця людина гарна, а ця людина погана. Треба сухо писати, що є такі та люди, вони робили таке. Але це не означає, що якщо людина була, наприклад, засуджена за щось, і це не потрібно, ну, і це є в джерелах, то це не потрібно приховувати. Хоча вона була, наприклад, і гарна людина, ну, якщо це було, то було. Насправді багато у нас політиків українських намагаються ось такі свої погані моменти своєї біографії прикрити, намагаються вилучити це щось з Вікіпедії, але насправді все це повертається назад, бо якщо це написано, якщо це є справді джерела, які це розглядали, якщо, ну, хтось попався на корупційному скандалі, якщо там було розслідування, його там засудили, то це
воно буде в статті. Хоче це людина чи не хоче, але якщо всі знають, що він був корупціонером і попався, і засуджений був судом, то це буде. І потрібно ж, як я вже казав, писати енциклопедичним стилем. Це майже науковий стиль, він повинен бути сухий, чіткий, без гіпербол та алегорій. Ну, можемо подивитись кілька репліки. Ми можемо побачити, що Василь Стефаник писав коротко, сильно і страшно. Це не дуже добре, бо коротко, сильно, страшно – це не дуже енциклопедичне висловлювання для характеристики письменника. Але ось сказати, що Василь Стефаник писав коротко, сильно і страшно за словами Максима Горького, можна. От ми вставляємо вже цитати. Цитати ми можемо такі ставити, які описують людину, і ці цитати можуть вже бути іншим стилем, бо це цитати, вони можуть більш-менш літературними бути. Але при цитуванні ви повинні розуміти, що не повинно стаття повністю складатися з цитат. Цитати повинні бути невеликою частиною статті, але вони справді корисні, і можна насправді ось написати, що Стефаник очима Максима Горького був такий, потім очима іншої людини був такий. Це можна написати. Але самому писати, щоб Стефаник писав коротко, сильно і страшно, це вже не енциклопедично буде. Якщо просто написати, що якась бібліотека є найкращою бібліотекою області, це вже буде рекламно, бо немає, по-перше, джерел, по-друге, не дуже зрозуміло, чому вона найкраща і як це взагалі зроблено. Але якщо сказати, що ця бібліотека найкраща за даними якогось рейтингу, це вже буде нормально, бо ми посилаємось, кажемо, на що це, і ми розуміємо, що це не ми придумали, що вона найкраща, і це не хтось, ну, знав, це просто об'єктивні дані рейтингу. Також статті, вони, як я вже казав, вони повинні бути перевіреними, тобто, якщо у статті немає зовнішніх авторитетних джерел, то такої статті не існує в Вікіпедії. Така стаття просто вилучається. Навіть якщо ви там напишете абсолютну істину, якщо в неї не буде джерел, цю статтю вилучать. Також неприпустимість оригінальних досліджень. Оригінальні теорії та неопубліковані раніше дані – це чудово, але не для Вікіпедії. Якщо ви, наприклад, знайшли якусь наукове дослідження, провели, або знайшли в архівах щось таке, наприклад, про якусь пам'ятку написати, про що раніше ніхто не писав, то Вікіпедія – це не місце для того, щоб вперше написати цю інформацію. Краще напишіть дійсно в газеті, в журналі, в якомусь ЗМІ або в науку. На науковій конференції опублікуйте тези, де ви покажете своє дослідження. В Вікіпедії абсолютно нове, не потрібно публікувати. Знаєте, як колись один науковець, коли ознайомився з Вікіпедією, сказав, вікіпедисти – це не вчені, вікіпедисти – це схоластики. Він мав на увазі схоластиків середньовіччя, які не вчені, які не писали нічого нового, а просто брали і переписували своїми словами роботи античних вчених. Так ось і вікіпедисти, які середньовічні схоластики, вони не пишуть нічого кардинально нового. Вони беруть те, що написано в інших книжках, журналах, публікаціях ЗМІ і просто переписують своїми словами, можуть об'єднати декілька матеріалів в один
Але кардинально нового, що ніколи ніде не було опубліковано, вікіпедисти не друкують, не пишуть саме в Вікіпедії. Я як за своєю основною роботою, я інколи беру участь в наукових конференціях, також я пишу наукові статті у бібліотечну енциклопедію Харківщини. І ось, ну, це я, наприклад, пишу статті вже базуючись на своїх дослідженнях, наприклад, місцевих харківських архівах або деяких джерелах, або брав інтерв'ю. І це я вже описував спочатку і публікував у виданнях, де є редакція, де є рецензування. Вже потім ці опубліковані мною джерел праці, це вже стали джерелами для Вікіпедії. Ну, зазвичай по моїм роботам пишу не я, бо це вважається моветоном писати в Вікіпедії статті, беручи свої ж наукові роботи як за джерело. Краще, щоб про це писали інші люди. Тому, якщо ви дійсно хочете написати щось таке, про що ніхто до цього не знав, то Вікіпедія це не місце не для вас. Вам краще пошукати якесь інше місце для публікації. Але якщо ви хочете написати про те, про що було вже написано, просто зібрати матеріал з різних опублікованих джерел, то ви можете це зробити в Вікіпедії. Так, ще одне ж головне це авторські права. Текст має бути написаний вами власноруч, не скопійований і не скомпільований звідкись. Якщо ви берете з сайту своєї установи текст, то вміст має бути доступний на умовах вільної ліцензії Creative Commons. Усного дозволу не є достатньо. Те, що текст знаходиться на ліцензії Creative Commons, повинно бути написано прямо на сайті організації, якщо ви будете брати там текст. Але краще реально брати і переписувати своїми словами текст. Також можна перекладати з інших мовних розділів Вікіпедії, якщо при цьому зазначити, з якого мовного розділу, з якої конкретно статті ви взяли цей текст. Ці самі принципи стосуються і фотографій. Як загальне правило, їх можна завантажувати в двох випадках. Або якщо ви фотографію зробили власноруч, або ця фотографія перебуває під вільною ліцензією. Наприклад, у вас є дозвіл від автора, але дозвіл для Вікіпедії це досить складна процедура насправді. Там автор пише по спеціальній формі і відсилає електронною поштою, потім цю форму перевіряють. Якщо немає запитань, тоді погоджуються перевіряючи. Але це насправді складно. Ще й інший випадок, якщо фотографія, яку ви завантажите, насправді є старою, опублікованою більше 70 років тому, і автор якої помер більше 70 років тому. Ну, в таких випадках зазвичай це всі фотографії царської Росії вільні. Якщо у вас є такі фотографії, ви можете без проблем вантажити. А якщо ж фотографії радянського часу, з ними дуже складно. Треба розуміти, коли вона була створена, коли вона була опублікована і головне, ким. Якщо ви можете доказати, що фотографія була опублікована до 54-го року, тобто пройшло вже 70 років, тоді ви можете її завантажити. Але треба розуміти, що публікація це не просто взяти фотографію і з плівки перенести. Публікація це вона повинна з'явитися або в книжці, або в журналі, або
випускному альбомі, наприклад. І головне, в тій же публікації не повинно бути написано, хто автор цієї фотографії, якщо це анонімно. Або ж ви знаєте, що автор також помер 70 років тому. Ну, наприклад, якщо ви берете газету 30-х років, там є фотографія якогось діяча або фотографія, наприклад, села якогось, ви можете цю фотографію завантажити, якщо там ці газеті не вказано, хто автор фотографії, бо це вважається анонімною роботою, і ви можете її вантажити. Ну, з авторськими правами розібралися щодо того, як писати статтю. Ну, за статтею Вікіпедії є певна структура. Вона така, яку б ви очікували побачити в енциклопедії. Інформація чітко структурована за те. Важливо хороший вступ, який якісно вкладає основну інформацію. Багато читачів далі нього не просуваються насправді, тому вступ він є головним. Вступ по факту це реферат статті, це коротке викладення всього, що написано в статті. І також у кінці повинні бути окремі розділи для посилань і джерел. Ну, хороший спосіб того, як зрозуміти, якою повинна бути структура статті, це подивитися на якісні статті за темою. Наприклад, це у нас є стаття про староакадемічний корпус Києво-Могилянської академії. Ви можете подивитись, це ми бачимо вступ. Старий академічний корпус, це навчальний корпус Могилянської академії, збудований тоді-то у стилі українського бароко, і далі інформація. Як ви бачите, вступ у нас кінчається 17-м роком, що зараз йде реставрація корпусу. І прочитавши його, людина вже зрозуміє, про що ця стаття, а все далі, що йде, це вже основна стаття, де все, що описано у вступі, воно більш подробно розписується, щоб кожен, якщо він захоче, він може вже прочитати. Як ви бачите, тут є зміст, і тут розписується, що стаття складається з історії, планування, символіки, галереї, де в нас є фотографії, також є примітки, джерела і посилання. Це стандартна структура для статті. Інший приклад – це стаття про Марію Жеговську, це польську виховательку, психологиню, професорку. Також ми бачимо, є вступ на 4 абзаци, де розписується її біографія, основні її життєві досягнення, і щоб було зрозуміло, про що стаття. Нижче йде сама стаття, де все це розписано набагато повніше і докладніше. І ще потрібно розуміти, що саме у вступі ставити виразки на джерела не обов'язково. Якщо ця інформація, яка є в вступі, у вас дублюється нижче у статті. Ну, а тепер давайте трошки ми побалакаємо про наш конкурс, про видатні постаті та культуру краю. Він у нас триває до 20 червня. Тематика конкурсу це об'єкти культурної спадщини українських територій, визначні місця на кшталт споруд чи комплексів, пов'язані з ними рухомі предмети тощо. Ну, наприклад, якісь старі церкви, старі будинки, пам'ятники, таке інше. Ну, можуть бути, наприклад, старі дерева, якщо з ними щось пов'язано, наприклад, це у нас в Україні є кілька дубів Тараса Шевченка, або дуби Григорія Сковороди. Про кожну з них є у нас, наприклад, окремі статті, але ці статті можна покращувати, бо існують певні легенди, певні традиції з ними. Інколи біля них проводяться фестивалі. І про них пишуть, тому про це все можемо більше докладно розписати. Ну,
Ви, напевно, знаєте якісь такі визначні місця, про які можна написати. Інше – це відомі люди, пов'язані з українськими регіонами, незалежно від їхнього етнічного походження. Також, в принципі, можна писати про представників української діаспори. Але в основному ми все-таки хотіли, щоб цей конкурс був саме про Україну. І якщо, наприклад, у нашому регіоні десь був визначний митець, був громадський діяч, який багато зробив, але він не є українцем етнічно, то це не є проблемою, і про нього також можна писати. Як же долучитися? Це досить просто. Якщо ви не зареєстровані в Вікіпедії, то зареєструйтеся. Ну, а якщо ви вже зареєстровані, то можете просто іти і редагувати статті. Ви можете або створювати нові статті, якщо вам цікаво, або щось таке, про що в Вікіпедії ще не написано, або доповнювати вже існуючі статті на відповідну тематику конкурсу. На сторінці конкурсу у нас є списки статей, які можна створювати, бо можна покращувати, але це не обов'язкові списки, і ви можете самі вибрати статтю, яка вам до вподоби. Обов'язково потрібно додавати хештег Бібліо2024, щоб ми могли відслідити ваш внесок. Як я вже помітив, що у деяких учасників конкурсу вже склалися проблеми з цими хештегами. Деякі люди, наприклад, ставлять ці хештеги саме всередину статті. Це неправильно. Тому я зробив приклад для того, щоб ви зрозуміли, як робити, де ставити хештеги. Ну, Вікіпедія взагалі редагується двома способами: або візуальним редактором, або редактором коду. Неважливо, як саме ви будете редагувати Вікіпедію. Все одно, ви, коли будете зберігати свої зміни, у вас буде ось таке діалогове віконце. І в чарунку під назвою «Короткий опис змін» ви саме і повинні написати цей хештег. Не потрібно, як я вже зазначив, писати цей хештег у самій статті або на сторінці обговорення статті. Потрібно написати саме при зберіганні змін. Також, якщо, наприклад, ви покращили статтю, все зробили, але забули поставити хештег, це не є проблемою. Ви можете, наприклад, взяти ту статтю, взяти, доповнити або змінити букву десь, якщо, ну, бажано все-таки з твоєї статті перечитувати, бо все одно існують помилки, помарки, описки, тому я навіть свої статті можу перечитати через кілька днів, знайти якусь маленьку описку, це нормально. І вже коли ви будете це виправляти описку, або ви якусь маленьку зміну зробите, як покращити статтю, тоді ви можете поставити хештег. Хоча це не буде вашим основним редагуванням цієї статті, ви все одно можете поставити хештег. Головне, щоб в статті, яку ви покращували або створювали, саме хоча б в одному з редагувань був цей хештег. Не обов'язково ставити на всі редагування в одній конкретній статті хештеги під кожне редагування. Достатньо одного хештега на одну статтю, але він повинен стояти, щоб ми могли відслідити вашу діяльність. Нащо ми відслідковуємо діяльність? Бо у нашому конкурсі, як і у звичайному конкурсі, є номінації та призи. Номінації у нас три. Це найбільший внесок. У цій категорії нагороджуються три учасника та учасниці, котрі зроблять найбільший внесок у рамках усього конкурсу. Весь конкурсний внесок оцінюється відповідно до правил та вимог Вікіпедії та якості доданої інформації. Переможці визначаються за показником найбільший якісний внесок. Також у нас є номінація «Найкраща створена стаття». У цій категорії нагороджується 5 учасників,
чиї створені за період конкурсу статті будуть визнаними найкращими за результатами рейтингу журі. Тобто, якщо в найбільшому внеску це ви пишете багато статей, ну, і в найбільшому внеску і саме йде упор на кількість, то найкраща створена стаття – це вже йде упор на якість. Тобто, можна писати або покращувати багато статей, або можна брати покращувати одну статтю, але покращити її так, що всі інші просто не будуть такими класними. І також, ну, це найкраща створена стаття, і також, схоже, у нас є номінація «Найкраща поліпшена стаття». У цій категорії нагороджується 5 учасників, які за період конкурсу суттєво поліпшили вже наявні у Вікіпедії статті. Тобто статті, що були створені не пізніше 20 червня 2024 року, включно, і при цьому мали розмір не більше 10 тисяч байтів на момент старту конкурсу. Тобто для поліпшення це повинна бути досить маленька стаття, бо 10 тисяч байтів – це вже досить непогано для статті. Щоб зрозуміти, скільки байтів у статті, це ви можете, зверху є меню на кожної статті, де написана історія, ви можете натиснути на історію, і там вже можна подивитися, яка кількість байтів у кожній статті є. Ну, найбільші індивідуальні поліпшення будуть визнані найкращими за результатами рейтингу журі. Ну, як вже сказав, 5 учасників з найкращими поліпшеннями також отримують призи. Ну, все, що я хотів розповісти, я розповів. Якщо у вас є запитання, я радий відповісти на них. Не соромтеся задавати запитання, бо насправді це дуже цінно поговорити саме в такому живому форматі. Я поліпшила була статтю про Тивенівський художній музей. Там вела багато різних матеріалів.